Вітаю, колеги, на щоденному брифінгу міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Я нагадаю, формат брифінгу: спершу це буде вступна частина, потім відповіді на ваші запитання, які ви можете надсилати на наш сайт в рубриці «Анонс» у Google форму. Пане міністр, прошу вас до слова. Доброго ранку, шановні українці. Сьогодні Україна святкує День державного прапора. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх вас з цим святом. Наш державний прапор, наш символ, наша гордість. Саме під цим прапором Україна виборювала свою незалежність і на початку 20-го століття, і в 91-му році. Саме під цим прапором наші воїни сьогодні воюють на сході нашої країни, виборюють нашу територіальну цілісність нашої країни, за що їм велике дякую. Саме цей прапор здіймається вверх, коли наші спортсмени перемагають на якихось всесвітніх змаганнях, і в нас на очах з'являються сльози. Я вітаю вас з цим святом, зі святом вас, дорогі друзі. А зараз хотів би перейти до статистики. За минулу добу в Україні захворіло 1987 осіб. З них 159 дітей, а також 88 медичних працівників. Було госпіталізовано 343 людини. За останню добу в Україні зафіксовано 27 летальних випадків. При цьому одужало 500 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 104 958 людей. З них 7140 дітей, а також 10455 медичних працівників. При цьому загалом одужало 52 235 пацієнтів, а летальних випадків 2271. За попередню добу загалом було здійснено 22 783 тестування. Із них 15 275 досліджень методом ПЛР, а також 7508 досліджень методом ФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у місті Київ – 307 випадків. Причому хочу наголосити, що ми не фіксували таких великих спалахів в місті Києві. Я маю на увазі або то гуртожитки, або то інші якісь спалахи. Є сімейні спалахи, особливо з людей, які повернулись з відпустки, тобто в тих родинах. Чернівецька область – 213 випадків, Івано-Франківська область – 174 випадки, Харківська область – 169, Львівська область – 146 і Одеська область – 121 випадок. Взагалі повинен вам повідомити, що ми фіксуємо зростання кількості захворівших практично по всіх регіонах нашої країни, переважно в більшості регіонів. Якщо подивитися на наш базовий показник, який складає 40 на 100 тисяч населення вновиявлених випадків, 40 на 100 тисяч населення за 14 днів, то, виходячи з сьогодні на ранок, з тої статистики, яка є, цей показник перевищений вже в 17 регіонах нашої країни, тобто в 17 областях. Звичайно, ми і далі розгортаємо, вводимо нові наші лікарні до
переліку лікарень, які надають допомогу хворим на COVID-19. Буквально щойно перед початком брифінгу я підписував чергове розпорядження щодо введення цих лікарень для того, щоб ми в змозі були забезпечити всіх без виключення хворих на COVID-19, надання медичної допомоги всіх людей, які цього потребують. Але ще раз хотів би наголосити, що ми з вами живемо в новій реальності. Ми не можемо легковажно ставитися до цієї хвороби, тому що ця хвороба забирає життя українців. Тому для нас дуже важливо прийняти ті правила, які є. Ці правила, вони не екстрені, це наше сьогоднішнє буденне життя. Це користування маскою, дотримування дистанції, обробляння рук, відповідно, антисептиком. Тобто ці всі ті правила, які повинні війти в наше життя для того, щоб ми не хворіли, для того, щоб ми були здорові. Так само, як правила дорожнього руху. Ми ж не дивуємось, чому ми не переходимо дорогу на червоне світло світофора. Так само давайте приймемо цю нову реальність і в такий спосіб ми точно переможемо COVID-19. В нас на цьому тижні ми багато говорили про медичну освіту, про освіту, яку про підготовку наших нових лікарів. Звичайно, питання медичної освіти і те реформування, яке ми почали в наданні медичної освіти, воно ми будемо приділяємо вже цьому достатньо велику увагу, тому що більше 10 тисяч лікарів, які ми випускаємо кожного року. І тому для нас це дуже важливо. Для нас дуже важливо, щоб медицина була забезпечена відповідними кадрами, високоякісними кадрами. А це, звичайно, відразу питання освіти. Но питання освіти, воно не тільки стосується самого процесу надання освіти, а для того, щоб ми були забезпечені нашими лікарями, щоб вони не виїжджали за кордон. А ви знаєте, що ми спостерігаємо таку тенденцію збільшення медичних працівників, які виїжджають за кордон. Чому вони виїжджають? Тому що вони шукають кращої долі, тому що вони отримали професію лікаря, і вони хочуть працювати, але в той же час, щоб цінувався їх труд. І це абсолютно нормально. І, звичайно, це питання пов'язане напряму з престижністю професії лікаря із заробітною платою. Саме тому ми розпочали процес збільшення заробітної плати. Вже починаючи з вересня всім медичним працівникам буде піднята заробітна плата, буде зроблена доплата. Це і лікарі, і медичні сестри, і молодший медичний персонал. Я впевнений, що саме таким шляхом ми зробимо і побудуємо реальну справжню медицину. Дякуємо. Є запитання до вас. Як вирішується проблема нестачі медичних кадрів в регіонах, особливо в сільській місцевості? Який середній вік лікарів? Якщо ми говоримо про середній вік лікарів, то в нас на сьогоднішній день в країні близько 50 тисяч лікарів, які пенсійного віку. Тобто це люди, які вже перебувають на пенсії. І, звичайно, питання кадрів стоїть дуже, дуже гостро. Те, що стосується сільської місцевості, то по тих даних, які в нас є, там не вистачає близько 8 тисяч лікарів, якщо брати всі сільські або то амбулаторії, або просто там сільську місцевість. Тобто більше 8 тисяч лікарів, яких не вистачає. Звичайно, вирішення цього питання, воно лежить в площині, як я вже неодноразово говорив, це в тому числі через підняття заробітної плати, оплати, справедливої оплати праці наших медичних працівників. Бо не може в країні відбуватися так, що заробітна плата медичних працівників є найнижчою в країні. Я підкреслюю, найнижчою. Принаймні так було всі 29 років
наша незалежність. Саме тому ми вважаємо, і на цьому наголошував неодноразово президент країни Володимир Зеленський, що одною із серйозних складових нашої реформи, медичної реформи, повинно бути суттєве, радикальне підняття нашої заробітної плати для наших медичних працівників, в тому числі і лікарів. Що ще хотів би торкнутися, що окрім підняття, загального підняття заробітної плати, мені здається, що в сільської місцевості більш повинні працювати, в тому числі органи місцевого самоврядування, тобто або то об'єднані територіальні громади, це і через забезпечення житлом, через інші якісь преференції, які вони можуть надати сімейному лікарю, наприклад, який може працювати в їх амбулаторії. Це я вже говорю з свого досвіду роботи на посаді голови Одеської обласної державної адміністрації. Дякую. Це всі запитання на сьогодні. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Всім здоров'я та зі святом!